Ти чого? Не кричи. Не лякаєш. Дебіл, блядь. Чуєш? Що ти з'їв? Все, Оля, кидай її після звідси. Дивись на нього. Я таке 100 разів бачив, Оля. Ти ж... Назар! Дивись на мене. Як тебе звуть? Як тебе звуть? Ілля. А ви хто? Я Оля, це Назар. Все, ходім. Треба забрати його звідси. Відчуваю, воно труїть мої органи, воно труїть мої органи, воно у легенях, воно кров і все добре. Ми звикли жити в багні і застрягли, і нам із нього не вигризти, нам не вибратись! Зажмійся! Назар! Не дивня херня якась. Тебе тут ніхто не тримає. Ей! Ей! Злазь звідти! А ви там на землі нічого не бачите? Ви думаєте, що нас знищить робота або штучний інтелект? Чи наш кінець прилетить з гігантським астероїдом? Та ми ж самі собі кінець! Твою мать! Тримай. Назар, я боюсь. Тримай, кажу. Руки, блядь, тримай. Ми наче винні. Ви, мої товариші, рятуєте мені життя. Ти обдовбаний утирок. Я солдат. Справжні солдати зараз вмирають за таких, як ти. І як ти? Назар, може його до тебе? Угу. Щоб мене з гуртожитку виперли? Ти в гуртожитку живеш? Ти не знаєш, де живе твій хлопець? Він не мій хлопець, ми вчора познайомилися. Вставай. А ви думали колись, чому так багато ігор про війну і так мало про любов? От уявіть, якби замість вбивати людей, їх потрібно було б любити. Я б назвав цю гру «Homo Deus» – «Людина божественна». Знаю цю книгу. Давай інший варіант. Моай. Це що? З японською? Моай перекладається як «Коло близьких людей». Ну, тих, з ким розкриваєш свій ікігай. Кого? Ікігай. А це що? Щось типу місії. Ось дивись, ікігай розташований між 4 колами твого життя. Що ти любиш робити? Що в тебе добре виходить? Що подобається людям? Та за що ти можеш отримувати гроші? Ну, ось, наприклад, тобі подобається робити людей гарними. Але це абстрактно. Або шити йому одяг, або зачіски робити. Ось це конкретно. Ось мій кігай. Надихати людей. На що надихати? Кислоту жрати з даху сігати? Та не збираєшся сігати. Угу. Просто трохи не прорахував. Так воно зазвичай виходить. Ми втрачаємо найцікавіших, бо вони балансують між світом енергії та світом матерії. Так говориш, наче сама обдовбалась. Та хто ж тебе так ламав? Що в тобі стільки цієї напруги та агресії? Розслабся. Ти ж відчуваєш, що ми свої. Тобі добре з нами? А ще від вібрації мого голосу твій член трохи рухається. Закрийся.
Але твоя скотість не дає йому встати. В тебе з дівчатами так само. Сука! Назар! Найбільша твоя помилка, Назар! Це не любов до себе! Ти ж не мене душиш! Назар, ти себе душиш! Назар! Мені мама телефонувала. Сказала, що на дачу їде. Ми можемо до мене, якщо ти хочеш. Образився. На цього утирка. У нього зараз мозок працює, як у дворічної дитини. Може, він завжди такий. Оргазм – це яскраве, але дуже короткий стан. Ти рухаєшся ритмічно, твоя свідомість та підсвідомість сплітаються, дихання прискорюється, мозок видає електричний струм, тіло перезавантажується і… розряд! Еволюційний сенс оргазму не в продовженні роду, а в ментальному оновленні. Ви колись про це думали? Ля, ти реально придурок. Ході. Оля, Назар, ви чого? Я ж пожартував. Ну все, я так більше не буду. Оля, Назар! Зайшов. А я вже все бачу. Можна в душ? Ні. Ванна там. Вдягнеш? Це твого колишнього? Ні, це тата. Хто наступний? Іди. Ти йди, мені довго. Яблуко будеш? Давай.
З Рожевим було краще. Правда? Угу. Ей! Ей! Звідки це в тебе? Мене в дитинстві вантажівка переїхала. Тепер ясно, чого ти такий. Йдеш? Назар. Назар. Чуєш? А як ви з Олею познайомились? В Клозері. Прикольно. Я теж там вчора був. Там вчора багато хто був. Ні, ну а як саме? Слухай, що ти хочеш? Нічого. Просто спитав. Стою на барі. Вона танцює неподалік, ну і так дивиться. Було б просто нереально не підійти. Ну я такий вже був. Погашений? Погашений. Взагалі мав з іншою подругою мутить, але там зразу не вийшло. Мене завжди так, якщо розмова не клеїться, то секс точно не склеїться. І в мене так. Ну про що? Питав, як ви познайомилися. В Клозері на танцполі. Він на мене так дивився. Я? Це ти на мене дивилась? Угу. Угу. Пам'ятаєш пісню, яка вчора грала? Пам'ятаєш.
Мені так добре, що я сьогодні не сам. Пішіть, встала. Пішіть, приходь.